Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Спектакль з цікавою назвою «Сімейка Адамсів» вдалося поставити молодим талановитим людям з Дніпра. І сьогодні ми дізнаємося, що ж змусило поставити його так, аби був повний аншлаг. До нашої студії ми запросили режисера, актора, це Іван Туренко. Дякуємо, Ваня, що сьогодні вдалося поговорити. І я думаю, що ми зможемо розповісти взагалі, як виникла така ідея, чому зібралися саме ті люди, які хотіли показувати цей спектакль, і як вже от декілька разів вам вдається збирати таку велику кількість людей, які захоплені тим, що ви робите. Добрий день. Добрий день. По-перше, як вдалося зібрати таку команду? Я вже десь 10 років, напевно, займаюся у театральній студії «Флора». От, і в мене якось вже глаз, скажімо так, знає, куди, на кого дивитися і що саме підмічати в акторах. Тому, ти ж по різних групах ходиш, все ти знаєш, хто там, як там. От дивишся просто і розумієш, от є образ якийсь у тебе в голові, і хто під цей образ підходить. Хтось більш зовнішньо, хтось більш внутрішньо. Ти знаєш, що ця людина точно буде активною. От, за таким принципом, напевно, і вибирав. В такому досить, скажімо, молодому віці вже стати режисером – це досить таки престижно, я би так сказала, тому що треба мати відповідальність, треба зібрати команду, треба знайти тих глядачів, які прийдуть і будуть дивитися, бо можна ж просто зробити щось, і це буде нікому не цікаво. У вас якось так вийшло, що люди почали приходити. Це ваші рідні, друзі та близькі, чи це все ж чужі люди? Тому що коли приходять просто звичайний глядач, то він зовсім відрізняється, в нього вимоги вищі, і він буде дивитися на вас як на виконавців, як на професіоналів. Якщо йому щось не сподобається, то він скаже: вибачте, люди, я наступного разу вже не прийду. У нас було 3 прем'єри, і на перші 2 приходили 50% залу, я думаю, це були незнайомі нам люди, які дізналися про нас з Інстаграму там, або соцмережі якісь. От. А вже на 3-ю прем'єру більше приходило все ж таки наших друзів, сім'ї наші. От. Чому в перший раз? Тому що, я думаю, такого не було ще. В принципі, «Сімейка Адамс» мало де звучала. І люди зацікавились цим. От, а другий раз, прийшли наші сім'ї, тобто ми перевірили, що всім все сподобалось, все чудово, все прекрасно. От, і ми можемо навіть продовжувати зіграти ще декілька разів. Тому що такий проєкт, я скажу, що він доволі серйозний і дуже-дуже об'ємний, і його буде шкода залишати на, так скажемо, початковому рівні. Хочеться, щоб як можна більше людей побачили цю виставу, над якою ми працювали 9 місяців. Це ви хочете показати вже результати, так? Але ж є, мабуть, плюси-мінуси, є, мабуть, якісь недопрацювання, ті, що були в спектаклі. Над чим би ви ще хотіли попрацювати і що не доробили, на ваш погляд? Є таке. І коли ти... коли процес репетиції, ти все одно бачиш, що тут можна зробити, але сроки. Вже, вибираєш, що важливіше, щоб було. От, а після вистави, ти коли дивишся відео, і ти розумієш, що тут сталося несподівано, випадково, але його можна залишити. Тут, наприклад, було заплановано, але воно не спрацювало на глядацький зал так, як це планувалося. От, і за таким... Так я буду і вибирати, що прибрати, що залишити, чого можливо додати, чого глядачу не вистачало у виставі. Вань, а хотілося б в майбутньому продовжувати таку кар'єру, щоб бути режисером, наприклад, чи актором? Я з дитинства ще з років 4, напевно, завжди хотів бути актором, тому що мама взагалі мене відправила до студії, тому що їй вже набридли кожного вечора вистави такі міні. Я ставив 2 стільця, накривав якоюсь там тканиною, і починалося. От. І це було десь роки 2, і мама така: ні, треба вже кудись віддавати, щоб оце вдома не відбувалося такого весь час. От. І тому я хотів бути актором весь час. Але оце після вдалої вистави, після подяк акторів, після подяк глядачів, що таке ми побачили, таке, це так цікаво.
От в мене закралася все ж таки думка, що я, можливо, хочу себе спробувати в режисурі. Угу. От, тому... Ну, головне ж не розчаруватися потім в майбутньому. Ну, звісно, звісно. Щоб так. Це дійсно була справа життя, щоб віддаватись цій справі і щоб отримувати винагороду. Винагороду і фінансову, і також моральну винагороду, тому що хочеться працювати і мати вдячність, так, від глядачів. Або хоча б, щоб це приносило результат, щоб ви бачили, що ви працюєте не дарма, ви піднімаєте актуальні теми, ви допомагаєте людям, і що ви робите усе для того, щоб розвивати нашу культуру українську. Це дуже важливо. Чому обрали саме таку тему? Чому ви вирішили на ній зосередити свою увагу? Це дуже цікаво насправді, тому що ми компанією сиділи у дворі нашого театру, і просто почали спілкуватися, хто в якій ролі хотів себе відчути. І мені мама колись давно показала фільм 1991 року «Сімейка Адамс», і вона якось мені так в душу запала. От я навіть не можу зрозуміти, чому. От просто я дивився, і мені стало так цікаво все, що там відбувається, цей чорний гумор, ці, ну, якісь режисерські задумки цікаві. От, і я просто заікнувся, просто сказав, що от «Сімейка Адамс», так цікаво. І всі якось так, я чув, да. Ну просто зараз же це ж теж вже третій раз, чи який в світі відбувається повернення до цієї теми. І люди постійно, час від часу, то в мультфільмах, то в кіно, то в інших варіаціях бачать ось цей прототип такої родини. І, звісно, що багато хто хоче повторити. Да, і ну, ми подумали, наскільки актуально буде робити «Сімейку Адамс», чи буде це цікавим. Але ну, ми згадали, що ми не бачили вистав якісних, саме вистав з такою темою «Сімейка Адамс». Ну і тому, да, тому не було вже особливих там переживань, що буде це цікавим, тому що ми думали, що навіть якщо хтось дуже гарно знає сюжет, побачити це від молодих акторів на сцені з живими емоціями, живими декораціями, які увесь час пересуваються, там, світло, музика, ну це дуже таке поглинання в атмосферу, тому ми думали, да, що все спрацює. Справді, багато роботи було зроблено від початку і аж до завершення самого спектаклю. І є ще така інший бік, коли люди дивляться, що насправді то у акторів цікаві костюми, так, що актори мають інтер'єр, що є сцена, є от розміщення. Тобто це все вимагало також якихось затрат, це все потрібно було зробити, і, можливо, тут теж треба була підтримка тих людей, які були поруч, які шукали разом з вами втілення цієї ідеї. І от воно спрацювало, бачите? Але деякі заминки, можливо, так, як там штори пересувати там, чи щось інше, чи це відображалося вже на вас, на вашому настрої і на тому, як ви будете продовжувати спектакль? В минулий раз, коли таке відбувалось, дуже впливало, тому що здавалося, що ще секунда і все просто розвалиться, і ми будемо грати просто на камінчику якомусь стояти і все. А в цей раз всі ці моменти, вони були настільки якимось позитивними для нас, ну, живими. Тобто ми показували глядачу, що в нас не все отак от, все чітко-чітко, що ми тільки працюємо, робимо, все в нас вилизано, все в нас гладко. Але бувають і такі моменти, таке стається, і це норма. От, ну, не знаю, якщо би це був професійний театр, наприклад, уявіть собі, що ви прийшли на виставу в якийсь відомий спектакль, я думаю, що такого взагалі не було би ніде, і за це можна було би позбутись глядача. Тобто це вже такий великий мінус. Ті маленькі дрібниці, вони переростають у великі мінуси, яких взагалі не хочеться потім повторювати. Тобто це вже інший рівень. От як ви вважаєте, який рівень для вас зараз прийнятний? І до якого рівня хотіли би ви далі йти? Безумовно, все, що ви сказали, це так і є. Для професійного театру це недопустимо абсолютно. Але це, я ж повторюся, це було для наших родичів, для наших друзів. І тому за це особливо ніхто не переживав. Але якщо вже робити щось на великі глядацькі зали, в плані, що будуть незнайомі нам глядачі, просто які прийшли за рекомендацією когось, то ну, ці дрібниці, з яких, як ви сказали, виростають великі проблеми,
На репетиціях будуть, звісно, пророблятися, щоб такого не було в будь-якому випадку. Ваня, ну якщо вже так в цілому говорити про спектакль, то мені вдалося подивитися і побувати. І я бачила все від початку і до кінця, бачила, як ви готуєтеся, як ви вийшли, як ви пропрацьовували усі ті дрібниці і великі сцени. Я вам скажу, що в цілому спектакль сподобався глядачам, і це говорить про те, що ви на вірному шляху, що ви зробили справді цікаве дійство, і вже декілька разів аншлаги. От величезна зала, вона переповнена, люди хочуть дивитися. Тобто людям виходить, що не вистачає саме таких тем, не вистачає такої жвавості, як ви це показуєте, як ви це робите. Тобто говориться про те, що працювати є над чим, але вибраний вірний шлях. І це якраз, мабуть, така заслуга молодих людей, які можуть зараз працювати на такому рівні. Що хотілося би взагалі сказати, ну, моє враження позитивне, я вважаю, що взагалі в місті повинно бути багато такого, і чим більше буде, тим буде краще. Але ще одне таке, це те, що я для себе зрозуміла, що ви якось намагалися взагалі тримати оту відповідальність за усіх, на усіх від початку до кінця. Тобто, як актор і як режисер це відчувалося, тобто, що ви берете на себе це. Тобто, ви там і брали участь і в акробатичних трюках, і постійно підтримували своїх напарників, які щось там десь біля вас постійно були, десь хтось щось призабув, або, можливо, то треба було така пауза, або ще щось. Ну, тобто, скрізь ви. Як ви вважаєте, режисер повинен бути ще й актором, чи це не обов'язково? Скажімо так, я вважаю, що це не потрібно. Я б зараз дуже чудово дивився з глядацької зали і переживав за акторів. Але ну, коли все почалося, то ніхто про це не думав. Ну, тобто, здавалося, що там режисер, господі. Там поставити щось кудись передвинути, то таке. І тому я був впевнений, що актором буде просто бути. От, але тут я зіштовхнувся з тим, що актором і режисером одночасно дуже тяжко бути, тому що ти дійсно переживаєш за все увесь час, ти переживаєш за все. Тільки ти виходиш зі сцени, і в образі одразу тобі треба там, і ти одразу ні, не туди там, чи щось текст одразу там гортаєш, комусь щось нагадуєш. І оце, звісно, відчувається дуже. Вам би ким хотілося бути все ж? Режисером чи актором? Дуже складне питання, з яким я поки що не вирішив, ким я хочу бути. Все ж таки, напевно, більше актором, але якщо іноді я зможу десь в маленьких колективах щось ставити, то це буде дуже приємно для хто душі. Над сценарієм працював? Над сценарієм працював я. Редагували ще, коли я вже такий, ні, ребят, все, я вже не можу, будь ласка. То, ну, да, мені допомагали там подруги, от, все редагували, все там, я казав, зробіть, щоб воно гарно звучало, все там дороблювали. І, да, так, в нас сценарій змінювався разів 8 точно, мені здається. Тільки сьогодні кажу, це остання версія. Вже ввечері ми ще щось дописуємо або ну, навпаки прибираємо. І так вийшло, що в нас спочатку 48 було сторінок сценарію, а залишилось 24. Ну, тобто, воно увесь час в процесі, ти думаєш, це лишнє, це хай буде, це можна додати, це можна ще тут персонажа цього можна дотягнути, щоб він був ще цікавішим. Тобто він мало розкритий, треба йому дати ще час. Ну, це вже така, бачите, режисерська ваша робота. І як сценарист ви побачили, що може бути, допрацьовували. Це нормальна робота. І це добре, коли ви розумієте, що можна отак з колективом порадитись і дотягувати якісь персонажі, брати з них краще, показувати вже решту з того всього, що залишилося, і залишилося краще, і це може бути для глядача вже тим остаточним варіантом. Музика, світло, все це теж було підібрано, і дуже багато музичних номерів, хореографічних, тобто і співали люди, і танцювали. Це так була задумка такою, бо не всі ж вміють добре співати, не всі вміють добре танцювати, але персонажі повинні були це робити, герої, так? Так, просто ще, ну це не до всього стосується, не до всіх номерів, але було таке, що або персонажів було мало і хотілося якось танцем їх ще або піснею затягти, ну щоб вони ще побули. Або було таке, що ми прибирали декілька сцен,
які дуже впливали на сюжет, але їх треба було прибрати, тому що година дві з половиною, вистава 2,5 години – це дуже тяжко для глядача. От, і тому ми прибирали це все, але хотілося якось показати глядачу інакше, що могло відбутися. І от, наприклад, у нас була пісня одразу після виселення сімейка Адамсів до іншого будинку, і ми цим танцем та піснею показали моральний стан цих персонажів і те, що вони все ж таки повернуться. І не все на цьому, не все. Дуже позитивна вистава вийшла, тому що вона має такий і провокативний характер з одного боку, а з іншого боку вона дає зрозуміти, що все ж в родина і все, що відбувається в родини, воно повинно бути цілісним і один за одного, і така от мораль в кінці вистави. Тобто, ну, правильно побудовано всі ті якості, які повинні бути. І це завжди такі, знаєте, виграшні сюжети, які все ж впливають на наше сприйняття. Ми всі хочемо, щоб у нас в родині все було добре. І тому це справді так заворожує глядача. Він може дивитися, він може зрозуміти, що там і як. От, а я хотіла ще запитати, от, хореографічні номери ви десь вчилися, так? Я так розумію, танцювати, співати чи ні? Чи у вас всі такі талановиті? Ну от якось так вийшло, що всі одразу, ну, просто це все було. Тобто не було такого, що ми там викликали когось прям і нам ставили. У нас була дівчинка, яку ми іноді кликали для того, щоб вона там якісь зв'язки придумала, щось таке. Але в основному все відбувалося, ми слухаємо пісню, да? слухаємо. Тут оп, якийсь рух просто під настрій підходить. І ми його робимо. Тут розворот такий. Тут нам треба, щоб вони воювали. Теж розворот, ті самі рухи, але розворот. І все, воно вже дуже-дуже змінює все. Ну, знаєте, я бажаю вам все ж в майбутньому ще ставити спектаклі, розвиватися, мати настрій і мати натхнення для того, щоб працювати і далі. І якщо це людям подобається, то дуже приємно, що є в місті ті молоді люди, які можуть це показати, які знають, як зробити так, щоб колектив показував як хореографію, так і пісні, так і взагалі такі гарні сюжети. І тоді ми будемо розуміти, що у нас є різнобічний розвиток, і наша культурна складова, вона теж має свою основу і своє продовження. Оце найголовніше. Так. Іван Туренко сьогодні був у нашій студії. Дякуємо вам, актор та режисер, вже зараз. І тож хочеться привітати вас з таким гарним початком. І хочеться сподіватися, що буде надія і буде продовження цієї роботи, над якою ви почали вже працювати. Дякуємо вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.